Ми підслуховували, звісно, їх розмови між собою, і люди, які, ну, хоча б якось притомні, вони між собою обговорювали, наприклад, мобілізацію, і там хтось казав, що на цих мобілізованих на них шкода дивитися, що вони там так виглядають, що, ну, вони просто бачили не тих, що мобілізованих, що по телевізору, а вони в цьому маленькому містечку Брянської області, де ми були, вони їх бачили справжніх з цього містечка, яких мобілізували. Ну, там три калеки, ну, жах. Я думаю, так. Раніше вони в своїй службі заздріли військовим, бо там були більше зарплатня, якесь просування по службі, а тепер вони навпаки вважають, що у них краща служба, бо військові гинуть і дуже великої кількості. І вони між собою говорили, що добре, що їм не треба їхати в Україну. Це такі, ну, хоча притомні, які реально розуміють, що це справжня війна, і що в них великі втрати, і що квиток в Україну — це квиток в один кінець. Тобто, ну, все, Оце можна розуміння в них є, загинути і так? ніколи не повернутися. Оце розуміння є, Так, що вони це вони приїхали. розуміють. Напевно, це єдине, що їх може навчити не ходити на чужі землі, не забирати, не намагатися захоплювати. Це єдиний страх, те, що вони розуміють. Прийшов в Україну, Так, так, помер. так, я думаю, І так. цьому ми маємо їх навчити насправді. Так, вони дуже раділи, що в них там бронь в цій службі, що їх не мають забрати до служби в армії. Хоча в тюремного спецназу були побоювання, ми теж там чули їх розмову між собою. Ну, по-перше, ми дуже раділи, вони жалілися, що їх кинули по грошах. Він сказав, що доплати ж не буде. Буде додатково неоплачувана відпустка 10 діб. Нащо мені ці 10 діб без грошей? Один так жалівся. А другий йому казав: ну, ти почекай, нас ще можуть там перекинути в Донецьку область. І такий: о, типу, це погана новина. Вони не хочуть їхати. Бо в нас, коли везла туди ще військова поліція, вони між собою теж балакали, розповідали. І нам казали, що перше вони заїхали в Україну зі щитами і дубінками, а їх артилерію, вони так жалілися: ви уявіть собі, ми приїхали вам допомагати, в нас навіть автоматів не було, ми були з дубінками, щитами, хотіли вам допомагати, вас захищати, і тут нас артилерією накрили нашого. Я думаю, да, хлопчики, зараз ми вас будемо вас жаліти, зараз ми вам скажемо: ой-ой-ой, ну, бідосечка, ви просто приїхали в чужу країну купувати її з дубінками, і вас артилерію, Боже, хто мог очікувати таке? Ну, справді, це, ну, якийсь такий тупізм, але він серед них поширений. Зараз вони розуміють, що вони не хочуть їхати в Україну, якщо є така можливість з усіх цих служб, бо це для них смерть.